Thank you.
Якщо вам дошкуляють хвороби, або ж сталося таке лихо і ви втрапили в якусь залежність, то в четвер є спеціальне служіння для таких людей. Також у нас прекрасні молодіжні зустрічі о 5-й годині в суботу, кожної суботи, хлопці, дівчата. І це неймовірно, такі особливі вечори в них. І це молодь нового покоління, це люди завтрашнього дня, і в них є особливі цінності. Вони не ходять з пивом по вулицях, як ви часто бачите. В них інша мова зовсім, вони не лихословлять, не жартують нижче пояса і так далі. Це Божі діти, і вони чудові. Тому хлопці, дівчата, приходьте до них в товариство. Також у нас неповторна недільна дитяча школа. І в нас є 6 груп різних вікових, і вона відкрита віком від 0 до 14 років. Кожної неділі з 11 години всіх діток запрошуємо. Це цілі гори іграшок, це прекрасний час проведений, гарні гуртки. І також літом готуйтеся, ми щоліта маємо прекрасний оздоровчий табір, і він відбудеться в липні цього року, ми ще будемо розповідати про це. Чоловіки в нашій церкві мають особливу можливість почати тиждень із молитви і спільного сніданку. І щопонеділка о 6-й годині ранку, збираються чоловіки, говорять про свої справи. І скажу вам, що чоловікам теж треба мати десь місце, де вони можуть відкритись. Вони в сім'ї мусять бути сильними, опорою, перед жінкою мусить бути козаком. А часто в нього теж в серці є якийсь жаль, якісь проблеми, турботи. І вони прекрасно служать один одному, наші брати. І тому запрошую чоловіків на 6-ту годину ранку до нас у церкву. Також у нас є сімейні служіння,
кожного місяця збираються сім'ї, молоді, старші сім'ї, і вони теж мають прекрасний час поділитися цінностями сім'ї. І сім'я – це є дуже важливо, це є Боже встановлення, до неї треба трепетно відноситись, треба плекати сім'ю, треба збудовувати сім'ю, треба захищати сім'ю, особливо сьогодні у наш з вами час. Також жінки в нашій церкві, вони збираються одного разу в місяць разом і вивчають Слово Боже. Також у нас є служіння для неодружених чоловіків. І також ми даємо безкоштовні обіди для потребуючих людей. Також ми підстригаємо волосся всім, хто цього потребує. Це люди з вулиці, часто які не мають взагалі де жити. Також ми проводимо багато тематичних банкетів в церкві. Проводимо творчі вечори. В Україні діє 12 пунктів видачі гуманітарної допомоги приватним особам з рук в руки. Ми надаємо гуманітарну допомогу благодійним організаціям, школам, дитячим садочкам, інтернатам. Також багато виділено медичного обладнання і інвалідних візків для тих людей, кому вони потрібні. Упродовж 20 років в Україні діє дитяча місія, одне з основних завдань якої – допомога дітям-інвалідам, хворим та дітям з малозабезпечених сімей. 10 років тому ця організація розпочала чудову новорічно-різдвяну акцію. Люди з різних скандинавських країн збирають подарунки і надсилають в Україну. А тут їх розподіляють між найбільш потребуючими. Частину цієї роботи взяла на себе церква «Царство Боже». Її пастори та служителі допомагають розвозити подарунки в інтернати, притулки для дітей і роздавати їх бомжам. Щороку християни готують різдвяне свято для дітей. Не обійшлось без такого свята і цього року. Щоб потішити дітей та привітати їх зі святом Різдва Христового, було підготовлено цікаву програму. І я дуже сподіваюся, що Христос сьогодні народився і в ваших серцях, і в ваших душах. І дуже важливо, щоб це маленьке немовлятко Ісус зростало з вами, щоб Ісус завжди залишався з вами. В важку хвилину чи хвилину радості завжди звертайтесь до Нього, моліться. Дорогі батьки, моліться за своїх дітей. І ви, дітки, моліться за батьків, благословляйте. Люди, які живуть дуже-дуже далеко від вас, в країнах Скандинавії, які вас не знають, не бачили, але це люди, які люблять Бога і хочуть цією Божою любов'ю поділитись з вами. І тому вони збирали кошти, збирали подарунки для того, щоб на Різдво ми могли вас запросити і поділитись цією Божою любов'ю, вручити ці подарунки. І це подарунок, ви знайдете там листівку, коли ми даруємо дарунок, це єдине, що свідчення того, що Ісус живий, що Він вас любить і що ви є дуже-дуже дорогоцінними. Оригінальну версію поширення новини про народження Ісуса Христа запропонували вчителі недільної школи. Ой, що я чув, що я бачив, це просто жах якийсь. У мене навіть язик не повертається сказати, що відбувається на вулиці. Ну не тягни, ну кажи вже. Цар Ірод наказав поубивати усіх малят в нашому місті. Це жахливо, несамовито. Ой-ой-ой, які страсті, які страсті. Олей прискакав так швидко, що
нитками перелому водій. Чуєш усе? Ти можеш говорити простіше? Нормальною мовою! Нашою мовою! Можу. Мені здається, що на світ народився Спаситель. Раділи народженню Христа і казкові звірята в постановці танцювального служіння. Пастор церкви «Царство Боже» Олександр Руденець прочитав слова з Біблії, які нагадали про момент народження Спасителя. Бо сьогодні в Давидовім місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. І ось вам ознака, дитину з повиту ви знайдете, що в яслах лежатиме. І ось раптом з'явилось з ангелом сила велика небесного війська, що хвалили і казали – слава Богу на висоті і на землі мир, у людях добра воля. Проте жодне різдвяне свято не може обійтись без колядування. Тому найбільше зі сцени лунали слова колядок. Небо і земля, небо і земля нині торжествують, ангели, люди, щоб ще такі були свята, проводили, щоб були вони почастіше. Мені дуже тут сподобалось, тут дуже гарно, затишно, багато місця, гарні подарунки дають. Хай завжди, хай буде на цій церкві і над цими людьми, як пастир сказав, Боже благословіння і здоров'я, щастя і успіхів. Ми дуже дякуємо за сьогоднішнє свято, яке присвячене таким сім'ям, багатодітним і малозабезпеченим, які дійсно потребують і дуже хочуть бачити такі зібрання, де люди втіху мають, правда? Якесь серце тоді розкривається. І бачимо дійсно, що до нас небайдужі. Ми дуже вдячні, тому що свято було дуже прекрасне. І дітям сподобалось тобі, Владик? Так. Да. Сподобалось, і подарунки дуже гарні, і концерт дуже гарний. І дуже дякуємо вас, вам, і благочинність ваша дуже велику місію несе людям. І я думаю, що всі задоволені, тому що спогади дуже теплі, щирі, відверті, і ми вам дуже вдячні. От. Тут багато, то в неділю на 11 годину то, ну, є недільна школа. Тут дуже добре, тут добрі вчителі, вони багато чого нас навчають, і тут дуже цікаво.
Ви знаєте, я дуже дякую не то, що скандинавській місії, а дякую Господу, що Господь об'єднає наші серця і що Він настільки любить нас всіх і що прийшов за нас, тобі ж прийшов в цей світ і віддав свого сина за нас. І це реально, це така вдячність. І я дуже Богу благодарна, що, що я зараз живу, що ми зараз їмо, що ми зараз дихаємо. Ну, і тим більше скандинавські місії, яка реально зараз об'єднає, ну так як фактично і кошти ті переслала нам, і тобі ж і такі хороші речі, подарунки. Слава Господу! І хай він буде прославлений во віки віків. І я йому дуже-дуже дякую. Дорогі друзі, сьогодні в нас була прекрасна зустріч із членами кризових родин, багатодітними родинами, родинами, в яких виховуються дітки з особливими потребами. І ви бачили це прекрасне свято. І я вірю, що в цей день Ісус народився в серцях багатьох людей. Наша місія проводить дуже велику різдвяну програму. І до сьогоднішнього дня я можу сказати, що ми вже роздали понад 20 тисяч різдвяних подарунків. І це не тільки на Волині, а в 8 областях України. Бог великий, і в нього немає лімітів. І ми дуже хочемо поділитися цією великою Божою любов'ю з усіма, тому що Господь потрібен нам усім. Я з радістю згадую, як ми проходили і вручали подарунки дітям в обласній дитячій лікарні. Яке це щастя бачити оцей подив, оце диво, це мить, коли дитина чекає подарунок, відкрив, ах, таке захоплення, а хто ж послав, як послав. І ми розказуємо, що це діти, однолітки наших дітей, які живуть дуже далеко, в країнах Швеції, Данії, Норвегії, в Німеччині. Але ці дітки люблять Бога, і батьки їхні люблять Бога. І вони збирають подарунки, пакують ці коробочки прекрасні. Вони збирають гроші для того, щоб ми могли закупити солодощі і продуктові набори. І все це для того, щоб сказати: Господь живий, Він рождається, і Він рождається в наших душах. Наш Бог є Богом чудес. І сьогодні з великою радістю я зустріла дівчинку, з якою кілька років тому я досить часто бачилась в обласній дитячій лікарні. Вона лікувалась від важкого онкозахворювання. І я пам'ятаю, коли ми перший раз, 4 роки тому, ходили на Різдво, вітали з подарунками. Вона була в дуже тяжкому стані. Вона не мала навіть сил відкрити цього подарунка. І деякі люди мені казали, ну чи треба вже йти до таких дітей, якщо вже вони такі хворі і так себе недобре почувають. Але, я завжди кажу, Ісус, Він для всіх. І його любов для всіх. І от вірте чи ні, з цього моменту вона отримала, ось це не просто подарунок, вона отримала ось цей заряд Божої любові і благословіння. Вона різко пішла на поправку. Сьогодні це абсолютно здорова, прекрасна, щаслива дитина, очі якої сяють любов'ю. І це все тому, що один в якийсь момент в житті вона зустріла Ісуса і отримала це благословіння. Отже, відвідуйте один одного, передавайте ці благословіння, тому що Господні благословіння, вони смутку не приносять. Отже, в ці чудові різдвяні дні я бажаю вам, перш за все, доброго здоров'я, миру в серці, спокою, злагоди і всього самого-самого-самого доброго. Христос рождається. Славімо Його. Маємо велике щастя, наша церковна громада, Царство Боже в Луцьку, співпрацювати із дитячою місією України. І з сестрою Людмилою, і з всім колективом цієї місії, ми раді вже ось, мабуть, років 10, кожного січня, не покладаючи рук, ходити і святкувати це свято, і робити його, створювати для інших. Ви знаєте, Різдво було завжди святом для тих, кому не дуже весело. І ті, хто могли, вони приносили радість той дім. Звідти пішли колядки, люди колядували, співали і приносили радість в кожну хату. Особливо до тих, в кого нема, в кого не було, що їсти навіть, з ними ділились. І сьогодні була акція, яку ми зробили для сімей, які в потребах.
для діток, які потребують. Десь хворі, десь багато діток, десь бракує забезпечення їм, десь не дуже добрі батьки, десь ще щось, якісь причини. І ми завжди йдемо до них. І щороку молодь нашої церкви, вона ходить до смітників, де люди шукають собі щось проїсти і дає їм продуктові набори. Ми допомагаємо вдовам, допомагаємо старшим людям, ми годуємо тут людей. І ми раді, що ми знову можемо служити дітям. І також ми проводимо чудові театральні вистави і ранки для інших дітей, для дітей, які живуть навколо нашої церкви. І щомісяця проводимо так звану єврофішку разом з дитячою місією. І десь 500 людей кожного разу приходить до нас в церкву кожного місяця. І вони мають такі чудові клубні заняття. Цей клуб продовжується, починаються, виростають гуртки. І ми віримо, що нове покоління ми піднімемо разом. Отакі, як дитяча місія, такі, як християни з церкви Царства Боже, які віддають себе, які не сидять вдома, не гріються на дивані, а йдуть і служать. Ми піднімемо нове покоління. Зараз ми поставили гасло і спільно робимо проєкт «Територія без корупції». Ми віримо, що через різні способи, через слово, через мову, через акції різного роду, через гуртки і через інше, ми виховуємо нове покоління. І це нове покоління, воно буде знати, що давати хабара – це не модно, це неприємно, це не гарно, це бридко, це брутально. Я знаю, що ці нові душі, вони виростуть іншими, не такі, як наше покоління. Нам прикро, що так сталося, і з цього спруту тепер виплутатись тяжко, але ми знаємо, що нові діти виростуть інші, і докладаємо до цього зусиль. Якщо ви хочете бути з нами, долучайтесь. Якщо ви хочете, дивіться наші програми, будьте партнерами їхніми. Якщо ви хочете жертвувати на дитячу місію, вони стільки роблять для лікарень, для діток, операцій, оздоровлень. Хай Бог благословить вас. Шукайте Людмилу Віталіївну, пишіть нам, бачите наші сайти на екрані. Будемо раді співпрацювати з вами. Ми практично робимо те, що, можливо, Бог давно побуджував зробити вас, але ви не знали як. Веселих вам свят! Запрошуємо вас відвідати церкву Царство Боже щонеділі об 11 годині за адресою Конякіна 39А.